У першій половині 19 століття національно-визвольний рух українців прийшов і на західноукраїнські землі. Відомо, що у 1846 році Гаврило Русин на сторінках журналу «Щорічник слов'янської літератури і науки» опублікував свою статтю під промовистою назвою «Становище русинів у Галичині». В цій статті автор розповів про соціальне та національне гновлення українського народу у Галичині. Доповнили відомості Гаврила Русина і двотомне видання літературно-публіцистичного альманаху «Вінок Русинам на обжинках», датований 1846-1847 роками. Високої популярності і зазнав твір «Слово перестороги» 1848 року, підготовленим священникам Подолинським. Головна ідея твору – здобуття Україною незалежності та вільності прав для українців. Також говорять про те, що представники Надніпрянської країни почали активно співпрацювати з представниками західноукраїнських земель. На території Західної України почали ширитися твори Тараса Григоровича Шевченка.